Розробники Докса випустили новий проект. Він вийшов буквально сьогодні, тому у вас є можливість зайти в нього першими. Механіка дуже схожа на ту, яка була в Доксі. А саме, ми заходимо в бот і отримаємо поінти за те, скільки нас було ноткоїнів, скільки нас було доксів, скільки нас було хамстер-компетів і скільки років нашому телеграм-аккаунту. Чим більше показник в кожному з цих факторів, тим більше поінтів ви і отримаєте. Як завжди, є можливість виконувати завдання та запрошувати друзів. До речі, своїм посиланням можна ділитися в коментарях під цим відео. Особисто я вже набрав більше 1 мільйона поінтів, адже, як і завжди, є свої лайфхаки. Посилання на проект та вся інфа по ньому вже опублікована в моєму телеграм-каналі. Його ти можеш знайти за посиланням в профілі. Приєднуйся.